В цьому кабінеті у нас знаходиться апарат, система реабілітаційна, яка до нас поступила з Південної Кореї. Має три роботизованих ортези для тазостегнового, колінного і гомілково-ступневого суглобу. Це один із кабінетів у Центрі реабілітаційної медицини, який облаштували в обласній лікарні імені Скліфосовського. Відвідувати його можуть, зокрема, пацієнти після інсульту та із травмами хребта. До цього у нас не було реабілітаційного центру, у нас було просто фізіотерапевтичне відділення, де ми працювали з хворими, робили реабілітацію, але у нас була тільки гостра реабілітація. Тобто ми допомагали хворим, реабілітували тільки в гострому періоді. З 2 січня на базі нашого закладу відкрився підрозділ, це відділення, яке розраховано на 30 стаціонарних ліжок. Реабілітувати ми будемо дві категорії пацієнтів. Це пацієнти, які будуть до нас проходити амбулаторні, тобто які будуть отримувати електронні направлення від лікуючих лікарів або від лікарів ФРМ і потребуватимуть такої реабілітації. Або це буде інша категорія пацієнтів, які розпочали лікування в межах нашого закладу. За словами Тетяни Ворошилової, перших пацієнтів із лікарні до центру мають перевести сьогодні. Працюватимуть з ними, зокрема, лікарі фізичної реабілітації, логопеди, психологи та фізичні терапевти. Ми будемо працювати на таких апаратах з пацієнтами, у яких є проблеми з руховою активністю. Будемо розвивати м'язову силу, боротися за спастикою, з контрактурою, коли постінсультний розсіяний склероз, такі хвороби, люди втрачають свої навички ходьби, а сама реабілітація намагається їх навчити ходити і прилаштовуватися до навколишнього середовища. Тут будуть проходити заняття з ароматерапії, це дуже важливо для психічного і фізичного стану хворих. Це реабілітація середньої активності. У нас вони будуть знаходитися 14 днів і більше, якщо це буде потребувати їх стан. Облаштували центр за гроші з обласного бюджету. На обладнання спрямували 60 мільйонів гривень, каже Ірина Пчелінцева. Це зараз ми облаштовуємо ще один кабінет фізичної терапії. Наприклад, оце реабілітаційна система для відновлення вертикалізації хворого. Це крісло для хворих, які не можуть самі вертикалізуватися. Поступово, знаходячись в ньому, ми піднімаємо, перемінюється в просторі крісло, ми привчаємо хворого пацієнта для того, щоб він знаходився у вертикальному положенні. За словами Ірини Пчелінцевої, пацієнтів у реабілітаційному центрі прийматимуть цілодобово. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини Суспільне. Полтава.